Друзі, вітаю. Сьогодні з нами на зв'язку Валерій Ключок. Це політичний та економічний оглядач, наш сьогоднішній експерт. Пане Валерію, дякую, що поговорите. Вітаю навзаєм. Спершу, я думаю, про питання, які цікавлять кожного українця. Давайте поговоримо про бюджет, про можливу інфляцію і про ті міжнародні позики, які зараз має Україна. Скільки років ми будемо віддавати ці кошти? Чи потрібні вони, чи не було іншого виходу для того, щоб наповнювати скарбницю і робити певні виплати? Якщо ми говоримо про воєнний час, іншого виходу у нас немає. Тому що, якщо ви зайдете зараз і подивитеся офіційну статистику надходження коштів до державного бюджету, ну, ви її не побачите загалом. Тому що Державна казначейська служба в умовах воєнного стану діє за окремою, скажімо так, процедурою. І сьогодні ми можемо спиратися лише на офіційні повідомлення Міністерства фінансів або уряду, Кабінету міністрів. І, в принципі, це правильно. Єдине, що я можу сказати, на що посилаюсь на офіційні повідомлення, що проблема пов'язана саме дійсно із забезпеченням воєнного сектору. Бо ми на сьогоднішній день витрачаємо в місяць приблизно на Збройні Сили України від 5 до 7 мільярдів доларів. Це за обсягом цифра, яка була рівноцінна річному фінансуванню Збройних Сил України. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що грошей треба дуже багато зараз для бюджету України, це воююча країна, відтак говорити, що там якісь інші шляхи шукати, то, ну, давайте ми будемо адекватними ситуації. Бо якщо брати, наприклад, загальні видатки по року, відповідно до 2022 року, до бюджету, який був ухвалений на цей рік, то цифра сягає нам по місяцю, треба приблизно на всі видатки, там 4 мільярди, так? На сьогоднішній день фактично ці гроші є у бюджеті. Якщо навіть враховувати золотовалютні резерви, і зверніть увагу, що немає затримок ні з пенсіями, ні з іншими соціальними виплатами. Навіть виплачується допомога ФОПівцям, які потерпали у період саме переміщення або після початку війни. 6,5 тисячі, маю на увазі, ще не всі отримали, але десь половина вже приблизно отримала. І бюджет частково наповнюється, дійсно так є. Але, звісно, що гроші треба шукати. І остання заява Зеленського про те, що для того, щоб нам найближчі півроку протриматися, мається на увазі питання державного бюджету, нам потрібний позик на 50 мільярдів доларів. Що це за цифра? Ну, для розуміння ситуації, державний та гарантований державою борг у 2020, на кінець 2021 року складав приблизно до 100 мільярдів доларів. Це всі борги, які ми взяли Міжнародного валютного фонду, Світового банку, урядів інших країн. Це гроші, які ми залучали на внутрішньому ринку через продання облігацій внутрішньої державної позики, в тому числі євробонди, зовнішні. Тобто всі-всі-всі позики, абсолютно всі. І навіть ті позики, які держава гарантувала приватному сектору, які отримував гроші в кредити за кордоном. Це є той самий борг. 50 мільярдів, але це борг накопичений за всі роки незалежності у нас. От близько 100 мільярдів. Я буду зараз в абсолютних цифрах. Прошу дуже фінансистів і економістів не прискіплюватися до моєї цифри, тому що глядачі розуміли, що за цифра. От нам треба половину цих грошей, от зі 100 мільярдів, цифра 100, треба 50 для того, щоб найближчі півроку триматися на плаву. І воювати, і забезпечувати всі видатки, які є. Президент звернувся до країн Великої Сімки з проханням надати ці гроші в державний бюджет. І їх треба брати, тому що тут на кону стоїть питання зараз не те, коли ми і що ми будемо віддавати. Так? От треба, ну, зараз змінилися реалії. Я завжди виступав опонентом і критиком збільшення боргового навантаження на державний бюджет, тому що вважаю, треба зменшувати завжди боргове навантаження. Його зменшували відношення до ВВП, але номінально воно залишалось приблизно таким самим. Але в цій ситуації ми повинні брати гроші для того, щоб, ну, поперемогти. В іншому випадку просто, ну, не те, що віддавати не буде кому і як, бо тут України не буде. Друзі, тут треба на кону ставити важливість питання. Тому ці гроші треба залучати. Як їх будуть залучати? Найближчим тижнем, наступного тижня планується зустріч міністра фінансів, глави уряду та голови Національного банку в Вашингтоні з керівництвом Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Там буде йти мова про те, про надання нової програми. Про це вже говорять давно, нової програми фінансування України від Міжнародного валютного фонду, бо стендбай, яка програма була у нас у цьому році, мала завершити в червні місяці, вона припинена.
умовах війни припинено. Угу. Яка це буде програма, під які умови, невідомо. Але те, що мені відомо на даному етапі, зі слів міністра фінансів Марченка, що це буде унікальна, нова, безпрецедентна програма, яка в історії Міжнародного валютного фонду ще не існувала. Тому гроші треба брати, тому що нам треба просто перемогти. Давайте в цьому питанні чітко внесемо ясність. Пане Валерію, як так сталося, що всі чекали санкцій і вони розпочалися поетапно, зрештою рубль, ну, скажімо так, на перший погляд більш стійкий, ніж гривня, тобто всі чекали санкцій падіння рубля російського, а зрештою впала гривня і от ми просто скотилися в таку боргову прірву. Категорично з вами не погоджуюся. Вибачте. Чому? Категорично. Тому що говорити про рубль і про гривню, то в принципі інструменти стримування інфляційних процесів в Росії і Україні ідентичні. Обмеження продажу валюти фізичним особам, наприклад, Національний банк обмежив у нас, так, він дав добро 14 квітня, а в Росії всім обмежили. Та сама ситуація, і що стосується надходжень валютної виручки за зовнішніми контрактами, вони в нас упали так само, як і в Росії на фоні санкційної політики. Тому я тут проводив би, ну як, не те, що паралель, а наслідки війни у нас і санкційної політики в Україні приблизно однакові. Плюс-мінус там можна вважати. Але я не сказав би, наприклад, що у нас якась є проблема серйозна із курсовою стабільністю. Ну, подивіться в обмінниках. От я буду брати ринок, так? На ринку, фактично, не в банківському секторі, а так, фінпослуг на ринку, ви приблизно спостерігаєте більш-менш рівну картину із доларом в останні півтора місяці, ну, 53-й день сьогодні у нас війни, то на початках було, курс стрибав до 33, так, на покупці-продажі, там більше 36, так, сьогодні він навіть відкотився трішки назад. В Росії так, да, ситуація десь стабілізується плюс-мінус, але, знову-таки, я вам хочу сказати, що не можна порівнювати економіку Росії і України. Для прикладу, внутрішній валовий продукт за підсумками 2021 року в Україні склав трішки менше 200 мільярдів доларів, в Росії 1,7 трильйона доларів. Це по-перше. По-друге, об'єми валютної виручки, які отримують за зовнішніми контрактами в Росії з продажу енергоносіїв, просто колосальні. Для розуміння ситуації, в профіциті у них по року може бути цифра від 200 до 300 мільярдів доларів. А ми зараз говорили з вами за позику 50 мільярдів доларів. Тобто порядок цифр різний. Відповідно, що треба розуміти, що економіка Росії дуже потужна в питанні енергетичної, складової, фінансової і так далі. Об'єм величезний. Вона не може так, знаєте, от мені подобається порівняння одної з колишніх працівників Центробанку Росії, який перебуває вже кілька років в еміграції, він в одному з інтерв'ю сказав, для розуміння, яка економіка Росії, це як каток асфальтний, він от, ви його швидко не зупините. Але вона нудна економіка, вона тягуча, вона поволі їде, але вона така, тобто ви її можете зупинити, але з часом, поки каток зупиниться. Економіка світова, вона як сучасний автомобіль, надсучасний, вона дуже швидко рухається, вона швидко, але може швидко зупинитися, розумієте, швидко розвивається, швидко зупиниться. Оце є відмінність певна. Тому, але все рівно санкції діють, однозначно діють, тому що абсолютно можна впевнено говорити, що по окремих позиціях, як на біржовому ринку і так далі, кардинально змінюється історія. От візьміть зараз там у Росії є перевидобуток нафти і газу. Вони сьогодні не знають, що їм зробити з цим. Тобто це, ну як, не те, що не знають, вони, ну дійсно не знають. У них менші продажі, у них зміниться ситуація, у них зміниться постійна економіка. Тому не очікуйте, знаєте, так по щелчку санкції ухвалили і підписали, завтра все, там крах. Він буде, але з часом. Складність процесу... коли, пане Валерію, скільки ще потрібно місяців, чи тижнів, чи рік, два? Чи потрібно посилювати санкції ті, які є, для того, щоб все-таки оцей обвал рубля, отой дефолт, про який постійно говорять, він все-таки в Росії відбувся? Я не хотів би, щоб ми марили дефолтом. Ну, дефолт – це не є панацея. Декілька складових треба вирізняти в санкційній політиці по відношенню до Росії. І чого ми повинні очікувати? Перше – це дійсно обвалення фондового ринку. Фондовий ринок в Росії суттєво обвалився. Ну, це факт після введення санкцій. Він переживає дуже складні часи, тому що різні компанії, в тому числі державні, вони вже переживають дефолт. Якщо ми говоримо про загальнонаціональний, такого поняття, як загальнонаціональний дефолт, не буває в принципі. Це все, знаєте, міф, який ми собі намалювали. Чому ми його пам'ятаємо? Бо якщо взяти 91-й рік, там протягом, ну, буквально
кількох місяців, може до року, сталося так, що рублі, в кого були на заощадінах, на збіркнижках, да, вони перетворилися в папірці. От ми хочемо, щоб таке було в Росії. Ну, зараз так не буде, тому що на ринку Росії багато валюти, а вона стійка за своїм визначенням. Щоб ви розуміли, активів багато перебуває саме у валюті. Тому тут не такий процес. Тому це перший складовий. Енергетична складова є визначальною, і для того, щоб обвал економіки був більшим, необхідно енергетичне ембарго, про яке сьогодні говорять, і воно буде в шостому пакеті санкційному Європейського Союзу, принаймні нам це обіцяють. Але там також буде все непросто. Другий фактор – це соціальна складова. Маса компаній повиходили з російського ринку. Є заборона на їх роботу, вони самі або ухвалюють такі рішення, або через санкційну політику не можуть там існувати. Відповідно, економіка Росії в частині зайнятості населення потерпає суттєвих змін. Чому? Порушуються ланцюги постачання. Наприклад, сьогодні інформація про зупинку автомобілебудівних заводів, навіть заводів виробництва військової техніки, заводів виробництва ракет, снарядів і так далі. Це вказує, що в них нема комплектуючих. Люди опиняються на вулиці. Для 9 мільйонів росіян зміниться структура робочого дня. Тобто їх або відправлять у відпустку за власний рахунок, або просто у вимушену відпустку корпоративну, або вони просто позбудуться свого робочого місця. Так як, наприклад, той самий Макдональдс. Я вам простий приклад наведу. Там купа людей працювала. Плюс ланцюги постачання сировини для виробництва продукції Макдональдс. Її також сьогодні це втрачається. Тобто це така ланцюгова реакція. І ці речі всі вже відбуваються в Росії. Але найбільша проблема в тому, що є певний запас. От ми пригадуємо цю епопею з придбанням цукру в магазинах, так, у Росії, коли купували там мішками, билися за нього, за той цукор. Вони ж його набрали, принесли додому, вони його мають з'їсти. Тобто пройде певний період часу, коли ці процеси знову почнуть повторюватися. І от коли оці процеси будуть активно обговорюватися не в соціальних мережах, не в засобах масової інформації, що з цим там дуже складно, а будуть обговорюватися вдома, бо людина втратила роботу, їй нема за що купувати їжу, у нас це називається «побідів холодильник», і в них так само, от тоді почнуться незворотні процеси. Коли це може відбутися в соціальній складові? Я так думаю, що ближче до літа. А що стосується економіки, то економіки цієї катка, да, як я називаю, асфальтного російської економіки, вистачить приблизно на 6 місяців до 1,5 року. Тут буде залежати від санкційної політики світу. Бо дуже важливо, ще раз говорю, це енергетичне ембарго, над яким працює сьогодні Європа і світ. Але вони запізнилися з цим питанням, якщо найменше на 8 років. Бо це треба було робити ще в 2014 році, піднімати питання про диверсифікацію джерел енергопостачання з Росії. Тобто їх припиняти. Натомість, що будували Північний потік-2, розширювали можливості постачання через Південний потік. Візьмемо ті самі країни Східної Європи, вони вже отримують в обхід України газ. Тому то це є проблема дуже серйозна, яку нелегко буде вирішити. Бо, наприклад, більша половина мешканців Німеччини проти енергетичного ембарго. Вони не хочуть жити в умовах підвищеної інфляції, яка також сьогодні є в Європейському Союзі. Зростають ціни на бензин, диспаливо, електрику і так далі. Це все відбувається. Але, як на мене, політика Європейського Союзу по відношенню до зменшення залежності від енергоносії Росії була хибною. Натомість нам згодовували, і ми вірили в те, що, ну, наприклад, я добре пам'ятаю свої заяви. Промисловість Європи постійно збільшується. У них збільшується споживання газу. Вони мали до кінця 20-х років, до 30-го року, збільшити об'єм газу до 500 мільярдів кубів. А тепер відсі, це їхні заяви офіційні були, їх не так багато, але вони були. А тепер від ситуацію. Росія постачає в Росію приблизно до 200 мільярдів кубів. Ну, 180 по минулому році. Тобто, фактично, на всіх робота є. Нібито так виглядало. І ми нас цьому переконували, і ми, відповідно, це аналізували з цієї точки зору. Але виявилося, що ні. Росія вдалася до зухвалих кроків шантажу газу на газовій сфері. Ну, я не скидаю зважливі ролі Нідерландів у цьому процесі, Норвегії в цьому процесі, що вони також спекулювали на питанні газу інших країн. Так, такі спекуляції були. Але це призвело все до такої ескалації. Тому так, процес буде непростий, але він очікуваний однозначно буде. Наостанок хотіла б коротко від вас почути вашу думку. Уже маємо офіційні заяви про те, що через Дію будуть збирати заявку на відновлення житла.
вже почали робити мости, там частково, як можуть, будуть відновлювати, намагатися логістику, дороги, тобто відновлювати інфраструктуру в цілому. Чи не зарано це робити, зважаючи на те, що обстріли і авіаудари по всій території продовжуються? Чи не вийде так, що зараз почнуть цей процес, запустять, витратять певні кошти знову ж таки на нього, і потім буде така якась неоднозначна ситуація? Чи потрібно це робити прямо зараз? Ну, давайте, для прикладу, візьмемо напрямок Житомирський, Київ, Житомир. Там був устоянця зруйнований міст. Сьогодні міністр інфраструктури Кубраков повідомив, що відновлено рух через стоянку в об'їзд цього мосту. Це насипна дорога, яка дозволяє сьогодні легковому та малотонажному вантажному транспорту суттєво скоротити рух від Києва і до Києва, до столиці. Повірте, що для мешканців Києва, я вам з власного досвіду скажу, це дуже важливо. Тому що забезпечення міста, якому проживає нині, ну, половина так точно там повернули, залишилися, щодня туди повертається приблизно 40-50 тисяч чоловік. Їх потрібно, ну, забезпечувати різними, да, речами, продуктами першої, товарами першої необхідності, продуктами харчування, плюс є ще інша логістика, да, про яку ми маємо говорити в умовах воєнного часу. Тому треба відновлювати. Роботи з відновлення капітальних споруд, як то мостів, поки що лише починаються. І я, ну, не говорив би, що вони там вже ось-ось завершують на завершальній стадії. Ні, абсолютно ні. Те саме з Ірпінем. І інші сьогодні артерії, які сполучали великі міста і інші важливі регіони України, вони носять тимчасовий характер. Тому я не сказав би, що сьогодні Міністерство інфраструктури діє, ну, завбачливо неправильно, да? Бо, мовляв, знову там будуть ракетні удари і так далі, тому подібне. Ні, такі речі треба робити. Я вважаю, це правильно. Так, виділено близько 1 мільярда гривень на відновлення інфраструктури. Тому дійсно треба робити десь і поточні ремонти доріг, тому що автомобілі мають рухатися швидко, дійсно. Я поки що можу відзначити, що ці всі речі відбуваються доволі, ну, скажімо так, оптимально. Тобто немає, знаєте, ні переборщили в цьому процесі, так скажу. Ну, тобто немає надмірності. Звісно, будемо спостерігати далі, бо треба розуміти, звідки брати ці гроші. З вами погоджуюся з проектами, то як то, наприклад, великого будівництва, про це мова взагалі зараз поки що не йде. Ніхто не збирається їх відновлювати до завершення воєнного часу. Це так, дійсно так є. Тому я вважаю, тут поки що позиція і Офісу Президента, і Міністерства інфраструктури в цій частині абсолютно виважена і правильна. Дійсно, на перший погляд може вважатися, ну, різати вухо, це саме мільярд гривень, про які ви, ну, зараз ми маємо на увазі його. Але в умовах того, що пошкоджені саме дійсно важливі об'єкти, які мають бути відновленими для нормального руху транспорту, це правильно, так має бути. Ми від цього нікуди не дінемося, на жаль. Почула вашу думку. Дякую за розмову. Валерій Кличок, політичний та економічний оглядач, був з нами на зв'язку. Дякую всім, хто був з нами впродовж ефіру. Побачимось вже в наступних програмах.